Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами «Електрон» та «Нано» у рамках Одразу ж їм протистоять представники у синьо-білих кольорах. Це є представники «Електрону» і може бути небезпечно удар! Представникам «Нано» біля воріт. «Електрону» удар! Зараз піде гравця. В пошуках зараз партнерів по команді, які підключаються до атаки. Ковальчук на Абрамчука. Абрамчук, удар! Тоді м'яч змінив власника. І знову Ковальчук. Ковальчук з м'ячем. Удар! І зараз влучає. Бою знову Абрамчук відмінно. В тому епізоді, віддаючи передачу, пропускає між ніг супернику. Абрамчук. Абрамчук, удар! Гол! 1-0! Все ще ведення м'яча з бічної лінії. Ковальчук на Абрамчука. Абрамчук, зараз скидка. Удар! Бере... Прокинути цей м'яч під ліву ногу і влучає зараз Сосницький у свого гравця ж, олігарник. Повертаємось ми у другу половину сьогоднішнього поєдинку. Зараз боровся, але перший на м'ячі саме Когут Володимир. Саме на нього зараз адресується ця передача. Когут, простріл! Зараз Сосницький бореться, проти нього одразу ж двоє гравців «Нано» в цьому епізоді боролися і вибороли цей м'яч Шиманський. Равлик трішки змінює сторону. Равлик, удар! Але половину, Ковальчук, Тітунін, передача зараз на Березу, але не вдається Березі відкритися як слід. Кучер з м'ячем, Кучер, удар! І Сосницький Саприка підставляє новий 1-1! 1-1 у рахунку, але... І зараз сигналізують про те, що представники «Електрону» удар! Гол! І в цьому епізоді зараз Когут Володимир. Передача зараз не проходить. Одразу ж підказують, що не можна фолити представникам «Нано». І вони виходять зараз в атаку. Равлик майже віч-навіч виходить. Равлик, удар! Ще один удар! Гол! 2-1 Абрамчук! Виводить! Буде більшість. Сосницький. І порушення правил! І зараз може бути це... Проти олігарника. Саприка. Саприка, удар! Гол! 2-2! 2-2 в цьому епізоді зрівнюють. Рахунок. ...23-24. Електрон зараз мчить в атаку. Сосницький вдається йому віддати цю передачу. Удар! Починатиме власну атаку. Не дозволяє зараз... Ковальчуку це здійснити. Сосницький пробивав. Олігарник знову на висоті. Просто представники «Нано» винні йому сьогодні. Як мінімум, три пива. Удар! Гол! Когут Володимир! 3-2! Показує Кучеру. 36 секунд залишається в активі. Ковальчук зараз. Шиманський. Удар! І гол! 3-3 заштовхали зараз цей м'яч.
Все-таки дуже довго ми вирішували всі питання. І червона карточка зараз Володимиру Когуту. Віддавати цю передачу з рук у рамку воріт. І лунає в нас цей момент сирена, удар! І лунає фінальна сирена, свисток дає Володимир Закалюжний та Іван Вишиваний.